Щепився від коронавірусу, згенеруй сертифікат. Найбільшою популярністю зараз користується отримання документу, який підтверджує вакцинацію через застосунок «Дія». Цей сертифікат може бути використаний при в'їзді-виїзді за кордон, тому що там є QR-код. Генерація на сьогоднішній день сертифіката, що в застосунку, в телефоні, що на веб-порталі, є досить зручним. Не потрібно мати зараз ID-картку, біометричний паспорт, не потрібно там схиляти голову, як це було раніше. Це все робиться елементарно, швидко, буквально за хвилину. І, звичайно, найзручнішим видом сертифікатів згенерованих є сертифікат, згенерований в застосунку в телефоні. Якщо все ж самостійно згенерувати сертифікат у застосунку «Дія» чи на порталі не вдалося, тоді можна звернутися у онлайн-пункт, який розташований у Рівному на базі ЦНАПу в торговому центрі «Злата Плаза». Там фахівці допоможуть не лише згенерувати сертифікат, а ще й при потребі роздрукувати його. Тут наголошують, варто правильно розуміти різницю між свідоцтвом про вакцинацію і ковід-сертифікатом. Перше засвідчується лише печаткою медичного закладу та підписом сімейного лікаря. Проте QR-коду для щитування на документі немає. Ковід-сертифікат має QR-код, який дозволяє його валідувати при щитуванні. Тобто відображати інформацію про особу, якій виданий цей ковід-сертифікат, та про кількість доз вакцини, яку отримала та особа, і вид вакцини, якою було вакциновано. Такий документ може бути згенерований в електронній формі у мобільному застосунку «Дія» або згенерований так само в електронній формі на веб-порталі «Дія». У форматі PDF він генерується, який дозволяє в подальшому або ділитися відповідно цим електронним сертифікатом, або навіть пустити на друк. Вакцинація – це захист перш за все себе від коронавірусної інфекції. Щеплення зменшує ймовірність складного перебігу хвороби. Нині імунізуватись легко, ледве не на кожному кроці, як не пункти щеплень, то центри. Та й вакцина є на будь-який смак. Вакцинація – це захист свого здоров'я, здоров'я своїх близьких. Ми бачимо, що відбувається в країнах, які вакциновані. Так, там хворіють. Але та сама Великобританія, вона, маючи такі цифри по захворюваності приблизно, як в Україні, в день госпіталізує 200-300 людей. Ми 200 майже людей госпіталізуємо за добу в себе в Рівненській області. В нас висока смертність. Ну, про що ми говоримо? Ми фіксуємо і грип, ми грипозні респіраторні захворювання так само фіксуємо. Але ж ми не помираємо від них. А від ковіду, на жаль, помирають. Кількість людей, які вакцинуються, зростає, проте лишаються й ті, хто хоче схитрити, і йдуть, так би мовити, на крайнощі, купують підроблені ковід-сертифікати. А потім ще відповідають за це перед законом. Якщо ми говоримо за підробку, це передбачено статтею 358 Кримінального кодексу України, де передбачений штраф від 17 тисяч гривень, а також громадські роботи чи обмеження волі до 2 років. В принципі, це покарання передбачено, що за підробку, що за використання підробленого. За маршрутні транспортні засоби, коли особа перебуває без сертифіката, передбачена відповідальність за частиною першою статті 44 зі значком 3 Кодексу України про адміністративні правопорушення у вигляді штрафу в сумі від 17 до 34 тисяч гривень. Якщо у закладах харчування за відсутність у клієнта ковід-сертифікату відповідає адміністратор, то у міжобласному транспорті пасажир. Тут завдання водія – проінформувати, а не перевіряти наявність документу, який підтверджує вакцинацію чи негативний ПЛР-тест. З ковід-сертифікатом можна жити звичним життям навіть у червоній карантинній зоні. До того ж, перевірка ковід-сертифікату у закладах харчування, громадському транспорті, торгових центрах чи деінде не є порушенням закону і не розкриває медичну таємницю. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, на Луцьку у вас є вільні місця? Є вільні місця, якщо ви маєте за наявності ПЛР-тест, сертифікат або довідку, що ви перехворіли. Якщо в Дії маю ковід-сертифікат, це підходить? Будь ласка, заходьте. Дякую. Вакцинувавшись, можна подорожувати навіть у червоній карантинній зоні між областями. А якщо не мати ковід-сертифікату або ПЛР-тесту, про подорожі доведеться забути. Дар'я Солодовник, Олексій Олексієнко, випуск новин.